Замінити або відремонтувати потрощені вікна і двері, полагодити фасади будинків, дахові котельні та інженерні мережі. У ОСББ Нікополя, які продовжують страждати через обстріли РФ, можуть виконати ремонти за рахунок грантової програми «Віднови дім». Вона фінансується Європейським Союзом. Кошти надають у розмірі 100% вартості витрат. Повертати їх не треба. Максимальна сума гранту – 7 мільйонів 200 тисяч гривень на один об'єкт. Механізм фінансування простий. ОСББ отримує 70% суми авансом і виконує необхідні роботи. 30% – після завершення відновлення. Програму «Віднови дім» запустили наприкінці 2022-го. Дніпропетровщину також включили до цієї програми, але Нікополь поки не бере участь, бо знаходиться у зоні активних бойових дій. Але об'єднання співвласників вже зараз можуть ознайомитися з умовами та почати готувати пакет документів для участі. Деталі на сайті програми «Віднови дім».